Відчути, як це – та бути на рівних. В Івано-Франківську тихим переглядом двох стрічок стартував цьогорічний 21-й мандрівний міжнародний фестиваль документального кіно про права людини «Докудейс.UA». Центральна тема – 10 років триденної війни, яка триває 300-річчя. Більшість глядачів на першому показі – люди з порушеннями слуху. Тим же, хто чують, пропонували перегляд у берушах, щоб вони також могли сприймати стрічку, покладаючись виключно на зір. Ми обрали такий формат не просто так, бо фестиваль дуже багато прикладає зусиль, аби зробити його доступним для різної аудиторії. Зокрема, ми робимо описові субтитри і відеодескрипцію до фільмів, які показуємо, для того, аби глядачі усі мали змогу дивитися документальне кіно. Через цей захід ми хочемо говорити про проблеми людей з порушенням слуху. Отож, ми обрали такий формат, що людям, які не мають інвалідності, не мають порушень зі слуху, ми будемо пропонувати подивитися сьогодні стрічки, які будемо показувати з берушами. Фестиваль «Докудейс.UA» мандрує містами, містечками та селами України. В листопаді зупинився на Франківщині. Перші дві стрічки переглядали у просторі між іншим. «Порося Нельсон» нідерландської режисерки та «Чоботи в ґрунті, руки в землі» Кароліни Ускакович з Києва, розповідає координаторка, об'єднані однією тематикою. Чому ми обрали ці дві стрічки? Це короткометражні. Вони по 15 хвилин, але їх об'єднує те, що вони дві про сім'ю. Одна там, звичайно, про тварину, але вона також як член сім'ї. І фільми об'єднані тим, що вони показують, наскільки є цінним сім'я, але водночас їх крихка, і як багато треба зусиль прикласти, аби зберегти оцю єдність і загалом сімейні цінності і цю близькість, яка є між нами. Цей захід проводили у партнерстві з Івано-Франківським обласним товариством «УТОГ». Його голова Кароліна Білоусова ділиться – часто можна знайти фільми з субтитрами. Ми вирішили долучитись до цього заходу, бо треба розповсюджувати, треба, щоб була безбар'єрність між людьми з порушеннями слуху та іншими. Багато є такого, що нема субтитрів, нема перекладу жестовою мовою. Зараз зробили співпрацю, щоб як для чуючих, так і нечуючих була рівність. Фестиваль подорожуватиме Прикарпаттям до 18 листопада. Глядачів чекають десяток переглядів стрічок в Івано-Франківській, Долинській, Тисминецькій, Тлумацькій, Ворохтянській та Надвірнянській громадах. Богдана Лисенко, Святослав Іванюк, телеканал 402.